Ото ж трапів сісяць, камнавав касталом. Дачку мусіла дать, поки ліж за сталом. Тіжди цемінь ночі, чую, хруснув хребет. Дачка ревна кричить, на подмогу зає. Йось дорога такий, почав ребри ламать, ноги, пальці, руки, ветка дрижнього мать. Ранком вийшов сапе, очі некуди сець. За науку тебе щиро дякую, сесть. Ось така вікова були такі радки. Шапчу, лечутнає до скорого, і кожний слуп не зараз родний. Тут другі вірші. Вон слуп стоїть, як вартовий, і невідомо, що вартує. Пародія «Вартові слупи». Вартові слупи. От бачите, нещо заклинило з моєю хорошою пам'ять. Где мой этот самый вартовые слупы? До стола я увечері присяду, а ніяк не спиться, хоть рові. Не приходиться тримать посаду, мой коханок. А, еще там один родок. Дам тебе высокую посаду, будь моего кохання вартовым. Вартовые слупы. До стола я увечері присяду, а ніяк не спиться, хоть рові. Не приходиться тримати посаду. Мой коханок, слуп і вартовий. Дивне таке сполучення, розібратися тяжко з будуна. А було, було вокруг свячення, збігла варта, я тепер одна. Сігану, коханок, огородами, я ж кричу, до скорого, бувай. Тільки слуп, один застався родний. Варта чи не варта? Кому присниться, прыскали смехом клиницы, лащився до молодицы, ніби ячмень агроном. Вот ім слався соломой, добра нема жонки вдома. І глядь, молодица за рекома, і щервонів бураком. Вася шофер, той одразу з місця рванувся, як газик. Не поддається зараза, ще й погрожає, як дам. Трапив же, Боже, к обеду, бач, на буксир не береться. Поршнем загрукало серце, переломало кардан. Олеся Бадака, он, наверное, великий начальник у нас в литературном, этом самом державном таким. А верши его будут такие. Вечером приедет сусед посидеть, чмокнутся чарки, и лбами расщулина, долго светло еще будет гореть. А, не, не так. Паперый стол, сонечный промень до твару притулится. Нам на двоих бы натхнение, а литок пишется тяжко после Бородулина. Вечером прийде сусед посидеть, шмокнутся чарки у бани расчулина. Долго светло еще будет гореть, пишется легко после Бородулина. Уже остался жартливый, смешливый жарт, ну, порода у меня так что. Тихо в покое, паперый стол, сходишь и помнишь, да пару придумайся. Белые кони паперы на стол, промень под мухой гуляя по улице. Нам бы нам на двоих бы бутылек с пяток. Ох, и натешимся мы с Бородулина. Слухай ты, промень, кричу про окно, вось тебе гроши. Святи до магазина. Мигом талоны тримай, во еще на вино. Мигом давай. Добре ж, ведаешь, азимут. Хутко він прийде, вже шклянки стоять, тільки б з грошима його не надулі там. Тільки ж давав, а, здається ж на п'ять. Ох, і натішився ми. А дам життя за казку, а пов життя за ласку, одиною твою. Ходив по комаровці, я нібито вандровник, що кроку полтора. А дам життя за рифму, дарма не говорить му, бо маю полтора. Боков пропонували, боков продан, намяли, нічого я не взяв.
бо я хотів завершик, аж дві ракети перших. Сказали мені, нельзя. І так до самой смаги у смозі титуньовим знямогу здобивав. А риночные маги, питаюсь, ти тут новий, життя пропонував. І гэтак шусь на піку, старейший стане саме крикне, даремно даяцьо, а дав братки за рифму, коризну, німфу, римшу, і верши, і життя. У год коня молюся на коня. Загнаний атеїзмом у вольєру, для маскировки вольнодумства я почав перепрацьовувати у вольєри дух Вольтера. От християнства врезав драпача. Орієнтуюся на всходні манери, політеїзм, куди ваш монобог? Учора відбивав поклони нерпе, а будь-де сьогодні, значить, це вже йог. Пережагнаюся старанно у год собаки, на будку, ланцужок і телефонний слуп, приму здіяння всіх знаків зодіака і у год мартишки покажу вам.